Всім привіт, любі глядачі! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні у нас особливий день. Я хочу привітати вас із Днем усіх закоханих. Поїхали! Тож, перед тим, як записувати сьогоднішнє відео, я вирішила трохи подумати над тим, чи помітила я якісь різниці між тим, як святкують День Святого Валентина в Україні і як його святкують у Шотландії. Насправді, мені здається, якихось великих відмінностей я не знайшла. Але вирішила розказати вам про мій досвід святкування, як це відбувається в Україні і як ми його святкуємо у Шотландії. Я сподіваюся, вам буде цікаво. Мій самий перший спогад про День Святого Валентина, перші рази, коли я його святкувала, це було іще давним-давно у дитинстві. Тому що в Україні у багатьох навчальних закладах, наприклад, у школах та університетах, проводять особливі заходи до Дня Святого Валентину. Як це відбувається? Інколи у школі буде особливий концерт, де діти будуть співати якісь пісні про кохання або ставити невеличкі п'єси романтичні. А також, звичайно, була традиція скриньки із валентинками. Що таке валентинка? Валентинка – це особлива листівка, яка зроблена у формі сердечка. Деякі діти робили їх самостійно, власними руками, вирізали із картону, на них писали побажання, малювали квіточки для того, аби подарувати своїм друзям. Тому що в школі хлопців, дівчат ні у кого не було, були лише друзі, вчителі. І от ми або купували такі валентинки, або робили їх самостійно. І важливо було підписати, для кого ж ця валентинка. Якщо діти несуть їх до школи, треба було написати ім'я друга чи подруги, кому ти хочеш подарувати цю валентинку. І що цікаво, інколи можна було написати, від кого ця листівка. Деякі діти підписували своє ім'я, тобто можна було зрозуміти, від кого ця листівка. А хтось хотів лишатися анонімним і не писав, від кого ця листівка, тому потім отримувач мав здогадатися або придумати собі, від кого ж ця листівочка. Звичайно, також в школі ми дарували ці листівки нашим улюбленим вчителям, здебільшого вчителькам. І можна було подарувати валентинку батькам, або братам чи сестрам, кому завгодно. З того, що я пам'ятаю, то в Україні ставляться до цього свята доволі серйозно. Тобто люди купують квіти, обов'язково купують шоколад, бронюють столики в ресторанах або йдуть в кіно. Тобто, якщо ви хочете піти до кінотеатру 14 лютого, вам треба бронювати квитки заздалегідь, тому що там, скоріше за все, буде багато парочок. Але, звичайно, не у всіх людей в певних етапах життя є партнер. Інколи трапляється таке, що у когось немає хлопця або немає дівчини. І що це означає? Що День Святого Валентина не треба святкувати? Зовсім ні. У мене особисто було багато Днів Святого Валентина, які я проводила зі своїми подругами. Ми могли або піти разом попити кави і поїсти якихось смачних тортиків, погуляти, піти до музею, або, не знаю, покататися на ковзанах. Що завгодно. Можна було гарно провести час, обмінятися валентинками, подарунками, навіть квітами, і всі були дуже задоволені.
Але тепер мені хочеться повернутися до того, як же ж святкують День Святого Валентина у Шотландії. Перша відмінність, яка мене дуже вражає і досі, це те, що, звичайно, так, тут продають дуже багато листівок на будь-яке свято, з будь-яким приводом, дуже багато милих картинок. Але чомусь ці листівки не у формі сердечок, так як в Україні. Для мене це дивина, тому що я не звикла до того, що валентинки не у формі сердечка. Можливо, в якихось магазинах можна їх знайти, але, якщо чесно, я або зовсім їх не бачила, або бачила лише 1 чи 2 штучки. Також у супермаркетах з'явилися куточки, де продають усі продукти із сердечками, прикрашені чимось рожевим, для того, щоб можна було придбати для когось подарунок. Але я можу, звичайно, помилятися, та мені здається, що тут святкування трошечки відрізняється. Наприклад, друзі навряд чи будуть дарувати одне одному подарунки на День Святого Валентина. У той самий час в Україні це доволі розповсюджено – дарувати подарунки та листівки твоїм друзям. А тут стається, що це відбувається лише у людей, які знаходяться у стосунках та святкують День усіх закоханих. Цього року наш День Святого Валентина проходить доволі спокійно, дуже затишно, дуже по-домашньому. І насправді мені доволі цікаво почути про те, як ви святкуєте День Святого Валентина. Чи ви його святкуєте взагалі? І, можливо, у країні, в якій ви живете, він чимось відрізняється? Мені було б дуже цікаво дізнатися. Я сподіваюся, що вам сподобалося це відео і бажаю вам усього найкращого, багато кохання і до нових зустрічей. Па-па!